Зупиняється перехід через вулицю Собора. Прошу, прошу. Щастя, здоров'я. Як получається? Да. Як завжди. Даже краще. Даже краще. Як жизнь молода? Хорошо. Ой, це не може не радувати. Торговля як? Нормально. Ну, так літо вже давно. Ну. Народу вроді мало, але приходять. Нам черга не треба. Так. Да. Добре, всіх благ вам.